У Гомелі пройшов креатон для старшокласників по темі екології. Він був організований у рамках соціально-едукаційного проєкту «Перше». Подробязності у наступному сюжеті. Проєкт «Перше» – республіканський конкурс ідей, розлічений на старшокласників. Молодь презентує свої ідеї по чотирьох напрямках – екологія, інклюзія, культура і технології. За пошнім зв'язана задумка гамельчаніна Сергія Саковського – його жадання розвити городське осяроддя з допомогою інформаційних технологій – мобільних додатків. Ідея предугліджує створення спеціальної молодіжної карти з різними секціями – гастрономічної, історичної і гульнявої. Кожен жадаючий зможе у режимі онлайн поділитися любимим місцем у городі. І таким чином зробити його ще більш цікавим. В першу чергу мені допоможе сам конкурс «Перше» розказати про цю ідею, знайти людей, які мені допоможуть її реалізувати і підтримують. Це як команда. Також бачу дальнейшим розвитком моєго проєкту те, що Гомель начнет ассоциироваться именно с молодым городом, где будет своя какая-то неповторимая атмосфера, и благодаря этой площадке каждый молодой человек в городе сможет реализовать свою идею и сделать город лучше. Прокачивать свои идеи школьники приходят на креатоны. И они прошли у Витебску, Гродні, Могилеве и опошні у Гомелі. Кожный креатон, який, до речі, збирав около 130 человек, был присвечен певной теме. У нашем областном центре удельники обмерковывали проблематику обыходжения с отходами, а так само измены климата. Спочатку школьникам продемонстрировали видеоролики с выступлениями сусветно ведомых спикеров, после подлетки поделились на команды, разважали по вызначенных темах и выступали перед аудиторией со своими отказами. Мы бачим, что креатоны, яны увогуле собирають великую колькасть удельников, тому что я лічу гэты формат, ён яшчэ только починає развиваться у региональных городах. І тому, звісно, це вельми радісно бачити таку кількість людей. Удельники, вони можуть подискутувати, вони можуть прокачати свої ідеї. Ось тому це вельми крутий формат. Проєкт «Перше» реалізується компанією А1 при підтримці організаторів конференції TEDx Мінськ. Процес збору заявок покуль протягується, тому у креативних і метанакерованих молодих людей ще є час, щоб прийняти удел і позмагатися за коштовні призи. Можна до 8 соковіка зняти відеоролик з презентацією своєї ідеї і заліть у любу соціальну сетку під хештегом Generation A1. Це проєкт «Перше» для тих старшокласників 9-11 класах, у яких є ніяка ідея, які хочуть змінити гэты сусвет. Ми приймаємо заявки у чотирьох напрямках конкурсу. Гэта технології, культура, інклюзія і екологія. Після гэтага ми аберемо 10 фіналістаў, які атрымаюць iPhone XS і виступять у маі на великій едукаційній конференції TEDx Youth Minsk, яка пройде на беларускай мове у прайм-холі. Дмитрий Котов, Євгенія Кухаронок, Сергій Лукашук, телерадіокомпанія «Гомель».